Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр продовжує робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. Тема наступної прес-конференції – необхідні кроки для запровадження цифрового безвізу з ЄС. І ми запрошуємо спікерів до слова. Всім доброго дня. Мене звати Любова Коленко. Я виконавчий директор аналітичного центру «Український центр європейської політики». Сьогодні, в цей передріздвяний день, ми хочемо презентувати вам дослідження «Необхідні кроки для запровадження цифрового безвізу з ЄС». Я б хотіла представити авторів дослідження, а також спікерів, які дадуть свої коментарі на нього. Андрій Милащенко, кандидат фізико-математичних наук, старший науковий співробітник Інституту кібернетики імені Глушкова Національної академії наук України, Гульсана Мамадієва, генеральна директорка директорату європейської інтеграції Міністерства цифрової трансформації України. До нас під'їжджає Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Також до нас онлайн приєднається Роман Макарчук, кандидат юридичних наук, адвокат, старший консультант Deloitte. А також приєднається в форматі онлайн Олександр Грубіян, який є заступником міністра фінансів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Перед тим, як передати слово Андрію, який є автором дослідження, я б хотіла пояснити, чому в такий майже святковий день ми вирішили презентувати таке дослідження. На це в мене є три причини. Перша причина пов'язана з тим, що це одна з небагатьох сфер, де Україна може повністю інтегруватися в ЄС, фактично отримати режим внутрішнього ринку. Друга причина – це теж одна із тих сфер, де ми фактично одночасно розвиваємося з Європейським Союзом. Ми зараз не є в тій ситуації, коли стоїть перед нами Європейський Союз, як старший брат, який має 50 років досвіду і може нас багато чому вчити. Вони розвиваються, і ми розвиваємось. Ми подивилися на ті проблеми, які є в європейців у цій сфері. Наприклад, лише 15 людей здійснюють покупки в інтернеті в країнах ЄС. 7% малого і середнього бізнесу продають свої покупки за кордон в рамках цифрового ринку. Ці дані на 20-й рік червня, я розумію, що пандемія, напевно, європейців теж змушує переходити в онлайн. Так само я розумію, що, напевно, ці цифри не стосуються Естонії, але в будь-якому випадку ми дивилися на загальну картину і бачимо, що в них є свої питання, вони хочуть їх вирішувати. Звичайно, в української сторони також є свої питання, які треба вирішувати для того, щоб ця сфера розвивалася. І третя причина, чого ми зробили це дослідження, це моя особиста історія, яка трапилася зі мною під час пандемії в березні, коли нам треба було здавати чергові звіти донору. Зробити це було дуже складно, оскільки все закрилося, з експертами було зустрічатися важко. Я захотіла перейти на електронний документообіг, вирішила проконсультуватися з експертами. Ним був Андрій, і він мене переконав, що цього не варто робити, тому що в майбутньому це може створити для мене величезні проблеми з податковою, оскільки ці документи податкова має повне право не визнати. Відповідно тому ми захотіли дослідити це питання інтеграції до єдиного цифрового ринку. Це один із аспектів, який допомагає інтеграція вирішити. І зробити свій вклад у формі дослідження, адже кожен робить свою справу на своєму рівні. Отже, я після такого довгого вступу запрошую Андрія зробити презентацію, якраз що це таке, що воно нам дає і що нам треба зробити, домашні завдання на території України. Дуже дякую. Дякую, Люба, за представлення і вступ, який підводить до дослідження. І, колеги, я хотів би відразу розказати, що мені довелося також брати участь у реальному безвізі, який ми зараз, сподіваюся, багато з нас мали можливість скористатися. І тому в мене є реальний досвід порівнювати, який шлях ми вже пройшли і який нам ще треба пройти. І якраз в дослідженні ми розуміли і хотіли подивитися, яким чином інструменти, які дає єдиний цифровий ринок ЄС в Україні, ми можемо використовувати для того, щоб пришвидшити і покращити
життя наших громадян і нашого бізнесу. Тобто я хочу підкреслити, що цифровий ринок дуже широка насправді рамка. І я сподіваюся, Гульсана якраз розкаже про наші плани по інтеграції всеосяжній в цифровий ринок. Україна і Мінцифра дуже велику роботу робить саме з Брюсселем для того, щоб ми інтегрувалися у всі аспекти цього ринку. Але зараз в рамках угоди про асоціацію в нас чітко визначено, грубо кажучи, домашнє завдання. Це три напрямки – телеком, довірчі послуги і електронна комерція. По довірчим послугам є, згідно пульсу угоди, виконання 90%. По телекому ми зараз прийняли, парламент прийняв перший ключовий закон із двох, і він лежить на підписі у президента. Тобто ми рухаємось достатньо швидко, і як вже Люба зазначила, телеком законодавство ми імплементуємо останнє, яке ще не всі країни-члени ЄС в себе імплементували. Але хотілося б якраз зазначити, що просто можливість фізичного безвізу, цифрового безвізу не є достатньою для того, щоб отримати вигоди. Цей інструмент треба використовувати в конкретній рамці, і оскільки довірчі послуги вже з 2017 року імплементовані в українське законодавство повністю, хотілося б дослідити, яким чином вони можуть принести зараз і чи можуть принести користь бізнесу і громадянам. Але перед цим хотілося також підкреслити вигоди, які завдяки також Мінцифрі, Фонду відродження і Українському центру економічної політики разом з Київською школою економічною були пораховані. Ми можемо отримати від 2,5 до 3,5 мільярдів доларів в товарах і в послугах до півмільярда доларів вигод, якщо ми повністю інтегруємося і будемо використовувати інструменти цифрового ринку з ЄС. Тобто це величезний до 12% буст для української економіки. Але треба розуміти, що треба зробити, щоб ці цифри відчули громадяни і бізнес. Тому ми якраз почали дивитися в дослідженні в сторону послуг, державних послуг в тому числі, і механізмів, які вони використовують під собою для надання конкретних послуг громадянам. Чому ми дивилися на державні послуги? Тому що згідно міжнародного індексу електронного урядування Україна трошки відстає, як ми бачимо на слайді, від міжнародних лідерів і регіональних лідерів. Те ж саме в нас є по телеком інфраструктурі. По обидвих цих напрямках, тобто телеком, як я сказав, вже ведеться реформування законодавства, Мінцифра планує в наступному році витратити півмільярда гривень на підключення соціальних об'єктів, покращується, але в нас є величезний капітал, це людський капітал, люди, і люди, ми якраз знаходимося в найкращих позиціях згідно індексу по електронному урядуванню з точки зору людей, але людям треба дати правила гри і рамку, в яких грати. І в цьому випадку ми і хотіли розглядати конкретний приклад, а не абстрактні кроки, які дуже гарно виглядають на папері, а приклад, який казала Люба, це електронні контракти. Тобто те, чим живе український бізнес, громадяни, договірні відносини – це величезна частина часу і головної болі, на жаль, в Україні, не тільки в Україні. І згідно інфографіки Євросоюзу, це величезний також економічний потенціал, тому що згідно аналітики Євросоюзу, електронні контракти коштують в середньому раз в 5 дешевше. Тобто на слайді ви бачите інфографіку, що паперові контракти, життєвий цикл коштує від 50 до 100 євро, електронні від 10 до 20 євро. Але оскільки, окрім вартості, є ще швидкість, є контроль, тобто не треба розуміти, точніше, що окрім грошей, чисто грошей, є важливим фактор контролю, тому що дуже часто важливіше вчасно виконати певні дії, і коли ти маєш в електронній формі повністю стан проходження складних документів через бізнес-процеси, ти розумієш, де треба десь когось підтримати, мотивувати чи запитати, чого так довго лежить. І на цьому шляху електронні довірчі послуги
є інструментом, я називаю це базовою цифровою інфраструктурою, тому що ми розглядаємо лише контракти, але ми знаємо, що відносин, паперових відносин, дуже величезна кількість в нашому житті, в залежності від сфери, де ви знаходитесь, ви можете знайти свої відносини, але електронні контракти, як правило, зачіпають майже кожного громадянина в Україні. І для того, щоб цей процес працював, нам треба базові складові, тобто згідно законодавства, документ, це набір обов'язкових атрибутів, один з них є підпис, який гарантує в цифровому вигляді цілісність, в паперовому вигляді те, що ви взяли на себе зобов'язання. Тобто і довірчі послуги, як один з компонент цифрового ринку згідно угоди про асоціацію, забезпечує якраз послугу кваліфікованого електронного підпису. Підпис недостатньо, тому що вам треба обмінятися з цими документами, і в поганих ситуаціях, коли не хоче отримувач отримувати документ, використовуючи звичайну пошту, він може загубити ваш лист вашими документами. Тут є реєстрована доставка як довірча послуга, яка гарантує юридичний доказ отримання пересилки документів. І зараз судова система особливо страждає від відсутності грошей на марки Укрпошти. Це реальна проблема, на яку ми маємо на сьогоднішній час. І є інші компоненти довірчих послуг, які якраз забезпечують базові операції, які ми робимо не тільки з документами, а й ідентифікацію, перевірку, архівне зберігання, безпеку сайтів тощо. І важливим фактором впровадження цих послуг є не тільки нормативна база, яка вже існує в Україні, тобто в Україні прийнятий закон, прийняті акти Кабінету міністрів, прийняті європейські стандарти, врегульовані європейські стандарти, але досі ми, наприклад, не можемо в Word підписувати електронно-цифровим підписом контракти. Для цього ми використовуємо більш складні процеси, і тут у нас виникає якраз задача розуміти, чому зараз 3 роки ми маємо інфраструктуру, але ми її поки що не до кінця використовуємо, тому що не вистачає технічних засобів. І тут я повертаюся до досвіду фізичного безвізу, який ми отримали. Одним із складових був біометричний паспорт. Я думаю, що будь-хто, хто їздив по безвізу в Європу, проходив процедуру отримання біометричного паспорту. І цей паспорт є стандартизований міжнародною організацією авіації, є технічні стандарти, є вимоги до того, щоб всі митники і кордони могли його приймати для отримування безвізу. Теж саме тут є вимоги саме до технічної складової, і величезним плюсом для нас як країни, яка разом йде з Євросоюзом, є те, що Європейська комісія, розуміючи складність цієї сфери довіри, тобто це ж сфера, яка забезпечує довіру до відносин в електронному світі, вона розробила безкоштовне програмне забезпечення, яке можна використовувати в комерційних цілях. Тобто Євросоюз зараз має повністю всю вертикаль від закону, стандартів до реалізації. І, як на слайді показано, самі директорати Єврокомісії використовують це програмне забезпечення. І апогеєм цього використання була якраз восени цього року підписана угода між Європейським Союзом, Міжнародним банком, виключно в електронному вигляді, юридично значуща, з використанням програмного забезпечення ЄС. Тому ми якраз і дивилися на імплементацію українських державних послуг зі сторони використання цього інструменту, тому що інструмент у нас класний. Саміт України ЄС підтвердив те, що ми дуже просунулись в імплементації довірчих послуг. Європа підтримала нас в напрямку взаємного визнання довірчих послуг між Україною і ЄС. Але зараз в нас є певні проблеми саме технічного характеру, які не дають нам використовувати цей юридичний інструмент. І тут якраз є складність цифровізації, те, що технології з юристами мають жити синхронно і один одного розуміти. Тому, підводячи підсумки якби нашого дослідження, ми якраз і говоримо про те,
що нам треба аудит зі сторони ЄС, тому що не всі компоненти, з нашої точки зору, можуть працювати так, як хотілося би. І, на щастя, дослідження було написано в березні, зараз йдуть, ну, на саміті України ЄС було підтверджено те, що Україна і ЄС розроблять план щодо аудиту української інфраструктури довірчих послуг. Також ми хотіли би дати українським розробникам зрозумілий інструмент створення тисяч, сотень коштовних, безкоштовних сервісів на базі цієї інфраструктури довіри. І найпростіше, з нашої точки зору, є якраз підтримка напрацювань Єврокомісії, які є повністю відкритими, які не обмежені якимось інтелектуальним правом власності. І якщо держава підтвердила, що цим можна використовувати для розбудови юридично значущих послуг, це б дало величезний поштовх всій економіці, тому що не тільки держава мала би шукати гроші на розробку цих сервісів, а й бізнес підключився, використовуючи вже стандартні блоки, як Lego, і з Lego створював би різні сервіси. І далі ми якраз і говорили про навчання. Мінцифра велику, якби, роль робить в навчанні громадян, але ми говоримо про навчання вузьке, тому що ми знаємо, що канцелярії мають дуже багато сили. І якщо канцелярія не знає, як працювати з електронними документами, ми не можемо ці документи запускати глобально в державному просторі. Але окрім канцелярії є бухгалтери, є податкові інспектори, є Держаудитслужба, є величезний пласт спеціалізованих людей, які мають розуміти, як в їхній сфері працювати з документом. Тобто там буде, ну, велика частина спільного блоку, але специфіка, вона важлива. І наостанок, можливо, хтось читав, бачив, що Байден, президент, майже президент Сполучених Штатів, публічно зробив прививку від COVID для того, щоб агітувати американців робити вакцинацію. Те ж саме тут. Ми би хотіли бачити, що перші особи країни підписували документи юридично значущі виключно в електронному вигляді. Тобто ми сподіваємося, що президент, наприклад, підпише указ виключно в електронному вигляді з використанням якраз європейської інфраструктури підписів, і це буде якби реально історичний момент, тому що зараз не вистачає якраз довіри до цих інструментів з боку не тільки громадян, але й бізнесу, і якби спеціалізованих кіл, бухгалтерів, юристів, адвокатів, суддів. Якраз використання першими особами країни б дуже сприяло просуванню використання цих інструментів. Дуже дякую за увагу. Я передаю слово назад Любі. Дякую, Андрію, за презентацію. Це фактично перше дослідження, де ми звертаємося до перших осіб держави і агітуємо їх користуватися електронним підписом для того, щоб популяризувати розвиток довірчих послуг в Україні. З нашого дослідження ми бачимо, що, як сказав Андрій, юристи в нас попрацювали гарно, але тепер ми спускаємося на робочу площину, і нам потрібно, щоб все те, що юридично ми наприймали, стало реальним і доступним. І тепер я б хотіла передати слово Гюльсані, яка багато чого робить для того, щоб цифровий безвіз став реальністю. Відповідно, я б хотіла дізнатися, яке взагалі бачення уряду щодо інтеграції України до цифрового ринку, які кроки зараз уряд здійснює і як налаштована європейська сторона в цьому напрямку. Дякую дуже за слово і можливість розповісти, що ми робимо в Міністерстві цифрової трансформації. Євроінтеграція, євроінтеграційний трек в Міністерстві є одним із пріоритетних. І все, що ми робимо, ті цілі наші основні, як 100% послуг доступно онлайн, 95% населення України мають доступ до широкосмугового інтернету, 6 мільйонів навчені цифровим навичкам та IT
складає, сфера IT складає 10% від ВВП країни, вони дуже якби тісно вплетені в стратегію євроінтеграції в цілому. В нас є, скажімо так, багато треків. Я, мабуть, розкажу про дорожню карту, яка була ось недавно схвалена на комітеті в торговій конфігурації з Європейським Союзом і про ну, такі речі, наприклад, як по довірчим послугам, як ми рухаємось до угоди про взаємне визнання. Щодо дорожньої карти інтеграції в України в єдиний цифровий ринок, це дуже багатофазовий процес і він багатосторонній. Тобто там залучено 29 органів, які мають відповідні завдання, строки, там 141 захід і... Скажімо так, якщо визначати цифровий ринок, ну там просто він дуже широкий, як Андрій сказав. Наприклад, там є велика частина – це платіжні інструменти, так, довірчі послуги, телекомунікації, цифрова інфраструктура, цифрові навички також велику роль грають. Тому воно таке багатошарове. Ядром цього є наші зобов'язання по угоді. Додаток 17.3, який ми, до речі, зараз майже оновили новим законодавством Європейського Союзу, тому що, як ви зазначили на початку, дуже слушно, що тут ми розвиваємось разом з Європейським Союзом, і законодавство дуже динамічне там. Тому ядром, можна сказати, що є телекомунікації, довірчі послуги, тобто ну, цифрова інфраструктура. Дорожня карта, вона, як я вже сказала, вона така багатошарова. Я можу там окреслити пріоритетні заходи, які в ній є. Ну, по-перше, це імплементація кодексу електронних комунікацій Європейського Союзу, який зараз імплементують країни Європейського Союзу, і ми також. Тобто ми на рівні тут знаходимося і маємо надію, що після зауважень президента, які були відпрацьовані парламентом, він все ж таки буде прийнятий цей законопроект. Також трансформація діючого регулятора і його незалежність – це є дуже важливим компонентом в нашому такому треку отримання режиму внутрішнього ринку, про який я трошки пізніше скажу, що і як ми це розуміємо. Впровадження так ідентичної до Європейського Союзу системи електронних довірчих послуг. У нас також є, скажімо, такі інновації, як смарт-дія, тобто це електронний підпис в дії в нашому застосунку, який дозволить, ну, це більш мобільний, динамічний підхід. Але все воно, звісно, ну, підхід має бути таким, що відповідно до стандартів Європейського Союзу. Розвиток використання широкого смугового доступу до інтернету, звільнення радіочастотного ресурсу для впровадження 5G, це також дуже важливий і для нас, і для європейців трек, тому що ми це з ними погоджуємо. В нас там дуже такі строки амбітні. Впровадження єдиного європейського номера 112. До речі, це єдине завдання, яке виходить за межі, ну, просто у нас вся стратегія 20 до 2023 року, до кінця, а 112, воно, впровадження цього номеру, воно потребує більшого часу, тому там строк більше до 2027 року. Кібербезпека, звісно, впровадження еквівалентної до ЄС-системи кіберзахисту і важливим таким, мені хочеться сказати, вішенка на тортику, це приєднання або включення України до ДЕСІ, індексу цифрової економіки та суспільства Європейського Союзу. І в Україні є, можна сказати, унікальна можливість бути єдиною країною, не членом Європейського Союзу, та доєднатися до цього індексу для того, щоб порівнювати і свій прогрес, і порівнювати себе з цифровими економіками Європейського Союзу. Що стосується мети, якщо там тезисно так, то коротко, мене попросили там розказати, навіщо це взагалі, то це отримання режиму внутрішнього ринку. В нас є така унікальна можливість порівняно з угодами, іншими угодами про асоціацію з Європейським Союзом, отримання режиму внутрішнього ринку. Юридично не закріплено, що це таке, але це означає, що в нас таке вікно можливостей,
визначити це, що таке режим внутрішнього ринку, як він буде працювати, функціонувати разом з нашими європейськими колегами і на тих умовах, які будуть вигідні там обом сторонам і Україні. Також. Але ми, ну, вже там зрозуміло так, що це торгівля безбар'єрна у секторі або електронних комунікацій, що означає, що юридичні особи в українські зможуть надавати послуги в Європейському Союзі та навпаки. Тому, якщо визначати це як ціль, Ну, мені здається, красномовне дослідження, яке ми вже говорили про результати якого, і яке дуже насамперед корисне для прийняття рішення, ці цифри і відсоток, там 12,1% до ВВП країни, то це є таким дуже гарним мотиватором. Мабуть, ще додам про довірчі послуги. Був зроблений запит на укладання угоди про взаємне визнання довірчих послуг з Європейським Союзом в тому році. І лише на саміті України-ЄС в цьому році на високому рівні було домовлено про те, що ми складаємо план спільний з Європейським Союзом, як ми рухаємось до цієї угоди. І важливим є те, що там не тільки зобов'язання, план, до речі, він вже є погоджений на комітеті в торговій конфігурації, і має бути, ми маємо надію, що зможемо його оприлюднити. Ну, він є робочим, тому що розуміння там змінюється і законодавство, і Європейський Союз працює над тим, тому що вони не давали режим взаємного визнання ще ні одній країні, там не члену Європейського Союзу. Тобто вони також визначають, що це має бути, як цей інструмент впроваджувати. Ми разом це з ними робимо. Мені здається, нашою такою перемогою є не тільки односторонні зобов'язання України в цьому контексті, але також долучення експертів Європейського Союзу для оцінки і постійного такого моніторингу і саме від Європейської комісії. Тому цей трек і наближення до більше ще порівняно з тим, що є зараз з Європейським Союзом, він є остаточним, невідворотнім. План приблизно на 2 роки. Ми дуже амбітні в цьому сенсі і розуміємо, що це має бути проривно. Тобто Україна точно має бути першою країною, з якою така угода буде укладена, тому що ми і запит зробили перший і дуже активно рухаємося з законодавством. Технічні деталі, на жаль, так, як юрист, міжнародник, ми працюємо над цим, але технічна сторона, вона дійсно завжди першим, мабуть, розвивається, так, і потім юристи це наздоганяють і надають цьому юридичну силу. Ще також, якщо в мене є трошки часу, я також хочу розповісти про те, що ми пілотували нас 2 таких великих транскордонних проекти пілоту. Це і Signature, і e-Delivery. І Signature, тобто електронний підпис, з країнами Естонією, він це така технічна реалізація визнання довірчих послуг електронного цифрового підпису між країнами, юридичними особами в Україні та Естонії і в Молдові. Тобто ми можемо сказати, що в нас там відпрацьована ця сторона була технічна, організаційна, і зараз ось там ми доходимо до юридичної. Що стосується пілоту і delivery, там взагалі все дуже якби класно вийшло в тому сенсі, що ми працювали також і delivery, це пілот рішення електронні інвойси. Його сенс полягає у тому, що компанії-експортери та імпортери в різних країнах, ми пілотували це з Польщею, зараз будемо пілотувати з Арменією, вони можуть обмінюватися електронними інвойсами і, звісно, що бізнесу потрібно, щоб ці електронні інвойси мали юридичну силу і інші органи державної влади, які використовують ці інвойси, такі як митниця, Національний банк України, вони також визнавали в своїй фінансовому моніторингу електронний інвойс як юридично значущий. І ми вже пілотували, як я вже сказала, з Польщею.
починаємо з Арменією, країною Східного партнерства, і плануємо масштабувати цей проект на національному рівні. І, чесно кажучи, коли ми там починали, ми нашаруємо. Тобто ми розуміємо, що це круте рішення, воно буде корисне для бізнесу, який здійснює там транскордонну торгівлю. Але зараз ми розуміємо, що це рішення також може бути застосовано і буде корисним для внутрішніх операцій, для державних закупівель, наприклад. І в нашому такому треку до країни без паперу це дуже слушно. Тому технічні стандарти, воно дійсно йде так поряд, але з в якихось моментах з різним, мабуть, темпом, тому що ось в цих пілотах ми вже там технічно все узгодили, організаційно узгодили. А зараз найбільший виклик – це юридична складова, і це більше по часу, по долученню стейкхолдерів, як я вже сказала, наприклад, в тому ж і Delivery, це багато стейкхолдерів. Тобто юридична значущість, вона повинна бути там і для митниці, і для Національного банку, і для Мінекономіки, так, яка є органом, який формує політику в державних закупівлях. Тому роботи дуже багато, вона така багатоспекторна, і цей цифровий безвіз, він якби, назва класна, але ми зараз працюємо, повинні також розуміти і працювати над тим, що нам потрібно для цього. Яка вигода буде України? Цей режим внутрішнього ринку, які саме послуги на які сектори будемо це розмножувати, так? Тому що телекомунікації так, але в нас амбіції ширші, ми хочемо на електронну комерцію, щоб там європейці купували товари в Україні і навпаки. Тому тут дуже-дуже багато амбіцій, і що дуже тішить, тому що це абсолютно така координація органів різних центральних органів, тобто дорожня карта, вона там має заходи до 29 органів, всі вони долучені. А також на нашому боці, звісно, парламент і комітет цифрової трансформації, нещодавно ми їм презентували доркарту, тому прогнози дуже-дуже позитивні, я б сказала. Але дійсно багато роботи. Дякую. Я вам дякую за такий детальний виступ, де ви розказали, що ведеться робота не тільки документальна, а і практична в полі, коли ми запускаємо пілоти для того, щоб розуміти, як питання масштабувати далі по країні. І я собі записала 141 захід, досить багато, 29 органів влади. Ви сказали, що для вас, вашим партнером є Комітет цифрової трансформації Верховній Раді. Я думаю, що у вас є ще один партнер, Євроінтеграційний комітет. Ми запросили пані Марію, я б хотіла задати вам запитання. Ви як представник Євроінтеграційного комітету, я думаю, розумієте важливість цієї теми, але персонально вас, чому ця тема зацікавила і що конкретно ви хочете зробити як депутат для того, щоб наблизити нас до цифрового ринку? Тому що тема дуже широка, є багато проблем. Яку проблему хочете вирішити ви? Дякую. Так, дуже дякую. Першочергово, мій бекграунд також є бізнесовий. Коли ми говоримо про цифровий ринок, хтось думає просто про, наприклад, вже згадані телекомунікації або електронні комунікації, законопроект, який ми повторно подаємо. Він був ветований, на жаль, президентом, але процес триває. Для того, щоб, дуже просто розказувати про євроінтеграцію, не тільки про якість повітря, яким ми дихаємо, воду, яку ми п'ємо, але і нові умови для бізнесу в рамках глобальної економіки, тим паче в часи пандемії, хочеться, звісно, говорити про цифровізацію. І якраз синонімом тут для бізнесу, неважливо від його розміру, нано, мікро, середній, великий, став би ринок довірчих послуг. Ми подивилися, ви знаєте, до нас, як до Євроінтеграційного комітету, ми маємо багато партнерів, громадських організацій, співорганізаторів цієї конференції, експертів, які допомогли і вказали нам на ту прогалину в законодавстві, яка наразі існує. Насправді податковий кодекс, взагалі податкове законодавство,
законодавство дозволяє складати такі договори між суб'єктами господарювання в електронному вигляді. Але це не виключає той факт, що одного дня податкова може запитати або затребувати первинні документи і якраз оцю прогалину прописати, що воно може бути в електронному вигляді, і такі перевірки можуть здійснюватися також дистанційно в електронному вигляді, ми і хочемо, в принципі, заповнити. На це є вже складений певний текст, який ми будемо намагатися погодити з відповідним міністерством, також з податкової служби України. Чому ми говоримо про... Ми додаємо до цифри і слово ще безвіз. Наразі, якщо ми говоримо просто про внутрішній ринок України, звісно, це договори між господарюючими суб'єктами українськими різного гатунку. Але все-таки ми крокуємо до ринку в 508 мільйонів споживачів, найбільшого світового ринку, і тут уже мова повинна йти про міжнародну економіку, про міжнародні договори. Якщо ми покажемо на рівні України спроможність податкової системи перевіряти такі договори, не долучаючи багато ресурсу, а тут ми говоримо також і видатки державного бюджету, вони будуть знижені для таких перевірок і більш автоматизовані, ми зможемо показати позитивний сигнал для міжнародного бізнесу, безпосередньо європейського, щоб такі вже контракти заключалися між українськими постачальниками, виробниками, надавачами послуг, тощо з нашими європейськими партнерами. Цифра йде вперед, економіка йде вперед, але вона цифровізується. Ми за дослідженнями впевнена, всі слухачі, телеглядачі бачили, який буст, тобто збільшення в процентному співвідношенні товарів і послуг зможе надати цифра. Це наші перші спільні кроки, і впевнена, що євроінтеграційний комітет, цифровий комітет, я би ще сказала, що тут неабияку роль буде відігравати комітет з податків. Він дуже часто є складним за проходженням законопроєктів, але за практикою це не означає, що це не є можливим. Я відстоюю завжди інтереси бізнесу, тому разом до цього ми будемо, звісно, додавати і нові наші законопроекти по еквайрингу, зменшення винагородної ставки для банківських структур за проведення безготівкових операцій для бізнесу. Я думаю, що це такий певний пакет законів, які ми вже зможемо опрацьовувати з січня місяця. Оце є моя головна мотивація, пані Любов. Якщо я правильно вас зрозуміла, то ви хочете внести зміни до податкового кодексу, які дадуть змогу розробити чіткий алгоритм в питаннях, пов'язаних із електронним документообігом платників податків та проведенням документальних електронних перевірок. Дуже чітко, very explicit, так, абсолютно просто, вірно. Це такі довгі фрази, але це важливо. Просто якщо ми говоримо про те, що ми хочемо робити зміни в законодавство для того, щоб вирішити проблему з електронним документообігом, і якщо депутатка Марія Мєзінцева каже, що вона за це візьметься, я дуже рада з цього. Пане Романе, ви як людина, яка працює з бізнесом, чи можете ви підтвердити, що дійсно є проблема, що бізнес боїться переходити на електронний документообіг, і як би ви бачили вихід з цієї ситуації? Дякую. Дякую вам, пане Любов, дякую, шановні колеги, що запросили до такої цікавої, вельми важливої дискусії на сьогоднішній день. Дійсно, дуже радісно чути ті ініціативи, які озвучуються і Міністерства цифрової трансформації, від пані Марії, і з комітету відповідно профільного. І я впевнений, що пан заступник міністра фінансів також нам надасть якісь позитивні відгуки і зрушення в цій всій ситуації. Дійсно, щодо питань, яке ви ставите мені, ми багато в Deloitte спілкуємося з бізнесом, і дійсно особливо запит на цифровізацію у бізнесу зріс у зв'язку із пандемією. Я думаю, для всіх це очевидно. Щоправда, насправді компанії знаходяться на абсолютно різному розвитку, на абсолютно різних кроках у впровадженні електронних документів у себе. Ми зустрічали компанії, які лише на початку цього шляху, які оцінюють ризики переходу на електронний документообіг. Є компанії, які для себе вирішили вже перевести, допустимо, договори на електронну форму. Трохи складніше питання йде з первинною документацією, із внутрішніми бухгалтерськими документами, але вони над цим працюють.
Є компанії, які достатньо ліберально трактують законодавство України, яке зараз є. Вони вважають по максимуму, що все дозволено. Вони переходять максимально на електронний документообіг, де тільки можуть. І, власне, розробляють позиції, яку будуть презентувати на тих самих податкових перевірках, які будуть у них в майбутньому. Водночас є якийсь, знаєте, такий певний стандартний більш-менш набір побоювань у клієнтів, у компаній українських, які вони озвучують нам. В основному вони стосуються, мабуть, не договорів, все ж таки більше питань стосуються первинної документації, тому що всі розуміють, що рано чи пізно все переходить під аудит, під податкову перевірку, і якось із цим потрібно діяти. Багато питань завжди ставляться щодо дати первинних документів, коли накладаються підписи в різні дати, як їх буде визнавати податкова. Ставлять питання нам щодо того, як правильно архівувати документи, як правильно називати, тому що багато регулювання, що стосується архівації назв і структури архіву цього електронного, воно сягає десь, по-моєму, 2010-2011 року, там найостанніші тенденції не враховує. І, знаєте, такого роду технічні моменти або моменти, які врешті-решт можуть потім відобразитися в певних податкових донарахуваннях, хвилюють платників. Але дійсно радісно чути, що є такі ініціативи, які спрямовані на те, щоб це поправити. Ми, наприклад, слідкуємо, бачимо окремі законопроекти, навіть такі загальні, які зараз доволі сильно обговорюються на публіці, містять певні положення до того ж податку на додану вартість, як визнавати цю дату документа краще. Певні ініціативи є, і це позитивне зрушення. Ми, безумовно, чекаємо на те, що такі ключові моменти, якісь, які максимально бізнес зачіпають, вони піднімають, зокрема, це і в Європейській бізнес-асоціації, в Американській торговельній палаті, що вони найближчим часом будуть вирішені. Друге питання – це, звичайно, сам процес, як виглядає така перевірка. Так, зараз все плюс-мінус зрозуміло. Так, до вас приходять податківці, вони вам дають там певні запити, ви їм показуєте документи, вони сидять, це все перевіряють. Але якщо ми почнемо йти в деталі, як би могла проходити електронна перевірка, тут виникає багато запитань з точки зору права і з точки зору бізнесу. Що стосується права, так, наприклад, ми маємо буквально одну там статтю в податковому кодексі, яка плюс-мінус регулює ці питання, так, як ці документи мають надаватися, в якій формі. Проте якісь деталі ми можемо знайти тільки у відношенні великих платників, тоді як середній, малий бізнес до кінця не розуміє, як правильно з цим бути, надавати документи на флешці, чи не надавати, чи висилати на емейл, чи можна просто продемонструвати його податківцю, як зафіксувати, що цей документ бачив інспектор, і так далі, і так далі. Це регулювання, звичайно, допомогло б. Ну і, власне, ми розуміємо, що є інша сторона медалі. Електронний документ – це така специфічна історія, яка може мати різні формати, які потрібно перевірити належним чином на тому ж сайті Мінцифри, як там накладено підпис, на якому носі і так далі, перевірити автентичність цих всіх даних. Потрібно тут проявити емпатію, потрібно зрозуміти, що ефективна перевірка може бути, мабуть, не лише тоді, коли вона врегульована певним чином в законодавстві, але й тоді, коли проводяться певного роду тренінги із інспекторами, де на практиці показано, як в тій чи іншій програмі це все може працювати, як це все перевірятись, коли відповідно підпис той самий накладений належним чином або неналежним чином і так далі, і так далі. Я думаю, що якщо комплексно ці речі у нас будуть рухатись, принаймні зараз в дискусії ми чуємо дуже багато позитивних ініціатив, велику кількість кроків, напрямків, в яких держава працює, я думаю, ми в якійсь зрозумілій перспективі вийдемо на якісно новий рівень взаємовідносин у цій сфері. Дякую.
пане Романе. Дякую вам за виступ. Я аналізую виступи інших колег і дивлюся, що ми ділимося на дві групи. Оптимістів, які нічого не бояться, як пані Гюльсана сказала, що ми йдемо по максимуму. Ми максимально амбітні, щоб по максимуму зайти в єдиний цифровий ринок. Так само, як ви кажете, що є бізнес, який не боїться і переходить на електронний документообіг. І є такі люди, як я, які бояться поки що переходити на електронний документообіг. Тобто ми зараз ділимося на дві групи. Зараз хочу надати слово панові Олександру і запитатися, чи готові ви підключатися до цієї ініціативи, яку озвучила Марія, адже це ж буде просто маленький крок, але його треба зробити, це внести зміни в податковий кодекс, а самий порядок, я так розумію, це вже міністерство має розробляти, і взагалі, що робить міністерство в цьому напрямку. Дякую. Доброго дня, колеги. Дякую за запрошення, можливо, взяти участь в такій цікавій дискусії. Дякую Андрію за глибоке дослідження та гарні доповіді від спікерів. Я сконцентруюся на тому, звужу свою доповідь до сфери публічних державних фінансів, оскільки Мінфін, перш за все, цим опікується. І розкажу про те, чим займається Міністерство фінансів в частині електронного контракту. Розкажу, що ми маємо на сьогоднішній день, що ми робимо і що ми плануємо зробити. Значить, на сьогоднішній день ми маємо слідуючий ландшафт, що розпорядженням уряду в 2019 році було змінено розпорядження від 2016 року, яким затверджена концепція інтегрованої системи «Прозорий бюджет». Так от якраз у 2019 році, в грудні місяці, там з'явилася вперше така дефініція, як електронний контракт, система електронного контрактингу. На сьогоднішній день на реалізацію цієї концепції розроблені технічні вимоги, тобто за підтримки міжнародних партнерів було розроблено вимоги та запущено процедуру створення прототипу системи, як вона буде діяти. Мова йде про використання даної системи в частині публічних фінансів, це в частині держава купляє, тобто це тісна інтеграція системи закупівель, яку адмініструє Прозоро. І на сьогоднішній день ми переосмислюємо границі і межі цього проекту для того, щоб його зробити максимально цифровим і зробити максимальну вигоду як для бізнесу, який приймає участь в торгах, так і для міжнародного бізнесу, який буде приймати участь в торгах, і дати можливість заключати юридичні значені контракти, які відбуваються за державні гроші. На сьогоднішній день ми ведемо таку, я би сказав, плідну роботу спільно з Мінекономіки, з Мінцифрою, відбувається ряд казначейств, відбувається ряд робочих зустрічей, і ми до того прототипу намагаємось зробити такий редизайн системи, який буде повністю мати максимальні вигоди, як я сказав, для всіх учасників цього процесу. Перш за те, що ми передбачаємо, що має охопити цей проект. Цей контракт, перш за все, має бути юридично значимий. Він має прийматися до оплати в органах казначейства і має бути автоматично зінтегрована система електронного контрактингу з платіжною системою казначейства. Система електронного контрактингу має бути тісно зінтегрована системою закупівель, тобто що має бути в минуле система, коли сам замовник буде щось публікувати. Система має публікуватися автоматично за результатами торгів. Ця система має передбачати можливість накладання електронних підписів. Ця система має передбачати місце постійного зберігання цього контракту, де всі зацікавлені, в тому числі перевіряючі органи, мали можливість побачити, хто, коли, на яких підстав підписав цей документ, і він був збережений протягом всього нормативного визначеного терміну зберігання. Також хочу сказати, що ми передбачаємо цю систему зберігання документів як машиночитному, так і придатному для читання для людей документів. Також зараз є зобов'язання, обов'язок розпорядників державних коштів звітувати про використання коштів, публікувати дані контракти на порталі відкритих даних ЄДАТА. Також, звичайно, автоматично передбачається повністю зінтегрувати ці системи і спростити життя
розпорядникам коштів, ця публікація буде відбуватися автоматично. Ну, хочу сказати, що всі ці процеси повністю мають бути цифровими і мають бути імплементовані в систему всі вимоги закону України про електронні довірчі послуги та європейських стандартів. От, власне, зараз ми активно цим займаємось. Я сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо демонструвати певні кроки, певні результати на цьому шляху. Можливо, не на всіх групах товарів, не на всіх контрактах, але такі пілоти ми плануємо вже протягом наступного року розпочати. Дякую. Дякую вам, пане Олександре. Ми фактично, як дуже пунктуальні люди, вклалися в час. І я б дуже хотіла, щоб наступного року ми дійсно зробили, так як я кажу, ну зараз це різдвяна розмова, а в січні місяці це після колядок, щоб ми дійсно реалізували ту ініціативу, про яку сказала Марія, оскільки я бачу, що Міністерство фінансів дуже налаштовано на те, щоб просувати цей напрямок, так само Міністерство цифрової трансформації. А ми, аналітичні центри, дослідники, теж будемо робити свій вклад в те, щоб Україна з часом дійсно, як каже Гюльсана, максимально амбітно по максимуму зайшла в єдиний цифровий ринок Європейського Союзу. Я всім бажаю гарного католицького Різдва. А також, чи є в когось питання? Це я вже настільки звикла до онлайн-формату, що вже пандемія викривляє свідомість, що ніхто не може задавати запитання, оскільки фактично немає людей. Чи є запитання? Я на даному етапі не бачу запитань. Ми оприлюднимо своє дослідження зараз одразу по завершенню заходу. Всім хочу побажати гарних свят і гарного здоров'я. Бережіть себе. Всього найкращого всім.